секс, наркотики та рок-н-рол. Всеукраїнський кінофестиваль короткометражного кіно «Громадський проєктор». Чим ще дивував четвертий фест в Миколаєві? Громадський проєктор відшумів у новій локації. Цього разу кіномани зібрались у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі, що було дуже самобутньо. Гостей налаштовували ще з червоної доріжки. Їх зустрічали ведучі фестивалю, чарівна музика та, звісно, шампанське. Ну, перш за все, в місті Миколаїв відбуваються такі події, і ми вже дуже приємно, що театр приймає саме цей фестиваль, громадянський проєктор. І дуже приємно, що Андрій створює це місто, підтримує цей проєкт. І саме в місті Миколаєві історичний факт, що в приміщенні саме театру Шефера, в якому ми знаходимось, відбувся перший кінопоказ. Отже, кінопокази, кінострічки, документального, ігрового кіно – це дуже приємно, що буде відбуватися на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Громадський проєктор 2017 цього разу трохи незвичний, адже не прив'язаний до теми. В цьому році немає теми. Ми перший рік вирішили, що не треба обмежувати режисерів в темі, тому що в минулому році ми отримали багато фільмів, які не підпадали з темою, але вони були дуже крутими. І тому ми вирішили, що досить з темами експериментувати. Ми просто класичний фестиваль короткометражного кіно і приймаємо всі фільми. Пильне журі відповідально підійшло до перегляду робіт, намагалось об'єктивно оцінювати всіх учасників. Лише позитивні, лише хотілося побачити щось таке цікаве, що могло б зробити Миколаїв відомим на всю країну, а може навіть світ. Чи буде цього року премія та вітання від міського голови? Обов'язково, за доброю традицією, від міського голови буде премія. Яка це буде премія, я ще не знаю, ще зарплату не отримав. Проте впевнений, що вона дасть якесь таке відчуття потрібності переможцям. Дуже сподобалось все, що було в документальному фільмі. Було дуже важко визначити це все. Художнє кіно, я все ж таки, я бажаю художньому кіно більше правдивості, більше говорити про те, що торкає, тому що документалісти знаходять цікавих героїв і цікаві історії. Це і війна, це і життя в Данії, це і Червоноград з екологічними проблемами. Тому для мене це відкриття документалістів. Дуже мені сподобались миколаївські документалісти. Мені цікаво, як ми співпадемо, бо я ні з ким не спілкувалася, членів журі, і це все було таємним. Свобода вибору теми дала можливість всім прихильникам побачити в представлених роботах особливі родзинки. І до чортека.